Я. Давайте. Так, знайшли ми з Марчиком перший грибок. Ні, тату. Опа. Це у нас є лисичка. Лисичка і грибок. Лисичка, тримай, клади, грибок. Клади відро. Лисичка, грибок. Лисичка як? Ще, ще одна маленька, бач? Відламана. Йдемо далі. Ти не хочеш? Ні. Ох, ти мій хороший. Дивись, який класний, бачиш? Він живий. Хто живий? Грибок? Грибок. Пішли ми пару метрів далі. Знайшли ще білий козарик, нас кажуть, за нього. Пару голубіночок, пару жінок. Ліземо далі. Поки що ми ліземо по корчах, а зараз будемо виходити в ліс. От такий у нас старт, як то кажуть. О, поки Марчик знайшов білого козарика, а я знайшов червоного. О, такий грубасик. А! Грубасик який? Бачу, який класний. Я не бачу. Дивись, бач, червоний. Бери цього білого. Це було? Так. Тат. Добре, давай, давай я візьму. Давай ми зміємо. Марчик не хоче зривати, бо каже, що він ще живий. А відерку кладеш? Відерку. Давай, клади. Кладу, кладу. Клади, не бійся. А він не зняв. Осторожно. Так, і вон там ми замітили, похоже на грибочок. Йдемо грибочок. О, йдемо, подивимось зразу. Прямо. Чекаю тебе. Такі класні місця тут. Так, це у нас є... Це у нас не грибочок чи грибочок? Ні, це у нас, як то кажуть, синічок. Або, так, да, синічок. Це не грибочок. Ну що, ми ліземо далі. Як то кажуть, званого грибка, на якого ми надіялись, то не грибок. Ні-ні, синуль, це маленький. Тато знімає. Трошки вище. Раз. І два. Так, зараз побачимо, що це таке. У нас... Двох, так, це білі козарики. А то так, цей червивий. Я мас... Зривай, бери. Все, дозволь. Ну, бери. Тату, може і ти береш? Ти боїшся? Да, боюсь. А чого ти боїшся? Давай, такі два красні. Один, два. Молодець. Давай, все, давай, погнали. Що догори? Шукаємо грибочки. Бери грибочки. Де грибочки? Добре дивись? А он де? А он де во дивись? Є? Є. Є? Я не буду зробити, бо я... Той був гниленький. Ми його не взяли. А знайшли такого. Ой, єлі стоїть. Є, може. Але більш-менш. Зараз подивимось. Може нормальний, може візьмемо. Може і ні. Тато. Он де голубінка велика. Голубіночка велика. Йдеш подивишся? Де? Марчик і далі ну, боїться. Каже, що він живий, я його брати не буду. Ай, синок, помічник. Тато. О, що, йдемо далі? Ужинки, дивись, ужинки теж збираємо. Добро? Не будеш? І удриси. Опа. Я буду шукати. Красавчик. А дивись, Марчик, куди ще один, бач? І шеї. Шеї. Тату. Ух, класні. Тату. Взагалі класні. Що сонце? А дивись, він ще маленький є, бач? Да, може, береш того маленького? Да. Оде? Онде? Є? Береш? Маленьку ні. Я дивилася, ми трохи вище. З Марчиком. І он там далі щось замітили, похоже на гриби. Білі гриби. Виглядає, що то вони. Так. Так. Супер, супер. О, онде ще один є. Ну що, синуля? Ми знайшли їх. Ми їх знайшли, дивись. А, один. Два. Два. Так. Головне, щоб ти їх не повалив. Тут ще один знайшов. Ох, красень. Ох, красень. Три. А де чотири? Чотири там спереду лишили. Три? Так, три. Так. То чотири? Шукай ще сонце. А ну, да, це то, що. Це то, що нам треба. Так. І от і ще. І ще є, так. Їх, його мурашки чогось полюбили їсти. Дивись, як вони його почамкали. Зараз тата будуть їсти. Ой.
Ой, ой, дивись, яка бомбочка, бачу? Там його є. Ой, так, може... зараз ми їх почистимо. Моток не кусати так. Нас. О. Так, цей зразу відправляється тато на сушку. Тато. Що, синой? Мама, скільки нас буде кусати? Ти о, мені... народ, це просто то, що ми ходили шукали. Не зря ми скільки пролізли до гори. Ну, в принципі, тато, з Марчиком не дуже і розженешся. О, клас. Просто клас. Зараз ми ще тут побігаємо, пошукаємо і будемо рухатись далі. Ну, початок класний, значить грибочки вже є. Можна йти шукати далі щось, дивитися. Як то кажуть, синічки. Отаких. Ну, ми їх беремо тільки тоді, коли грибів нема, реально нема. І вони нам смакують. Ну, такі красені ми беремо у будь-якому випадку. О! Клас. Так, відерко ми... Даю, синочку. Відерко ми своє лишили з грибами. Отам нижче, бо ми... Тато. Пішли подивитись нижче, чи нема грибочків. Зараз йдемо все разом почистимо. По шворіку і будемо просуватися далі. Класні місця. Багато листків. І зразу нічого не видко, так, здалека. От наше відеречко, чистимо і сунемось далі. От наші грибочки. Ну, я скажу, що результат вже є цікавий. Смажоночка буде, 100%. Так, я тебе сфотаю, добре? Класно? Грибочки є, правда? Де там? О, бачу, я цього не замітив. Так, цього я замітив, а цього замітив Марчик. О! Любоська. Марчик, то ти? Так. Так? Ох, клас. Ну, мене сфоткає. Сфоткати тебе? Так. Ну, тримай. Що тримати? Тримай козарик, я тебе сфоткаю. Давай. Давай. Ех, ти жучок, ти малий. Так, чистимо і сунемося. Попша, класні. Ми з Марчиком ходимо цілу годину, у нас вже майже повне відро всякої всячини. І один наступний претендент – наше відерко. Так, ні, патичком його не можна так робити. Я не вмію, а й витягти. Не вмієш витягти? Опа. Його не треба так витягувати, його треба акуратно. О. Ох, такий білий, класний. О, і білий козар коло нього. Фух, клас, просто клас. О, вон в долині ще білий козар. Йдемо забирати і пробуємо якось підніматися до гори. Хоча з Марчиком це буде дуже тяжко. Йди. Обійшли ми по колу. Пішли під то місце, де ми знайшли грибочки. Так, і заходимо знизу, і опять красота якась. О, білі, 3 штучки. Білі козарики, червоні, 3 штучки. Білі, одиво, Марчик, бачиш? Не ставай там. Води червоних, 3 вкупі. Просто клас. Ну, ми нині. Ми нині віддихаємо, правда, синуль? Давай п'ятак. Давай п'ятак. А тут їси багато. Так, так, багато. Надо його відрізати і тут. Так, відрізати і забирати. Отко раз. А так багато. Отако два. Хтось та його надгриз. Я не вмію так збирати. Не вмієш так збирати? А тако три. Клас, просто клас. Три красні. Йдемо. Там хтось ходить, дядько. Знайшли ми ще двох козарків. Марчик вже замучився. І певно, що йдемо додому. Ми майже дійшли до донизу, додому. Коротше, відро фактично повне. І стежки ми щось замітили вон там. Опа. Я зараз вертаюсь, синуль. О, такі красені два. Молоденькі. Раз, два. Отакі класні. Опа. Фу, все, я думаю, що більше нічого не буде. Так що ми спокійно йдемо додому. І вже вдома будемо дивитись, що у нас вийшло. Так, о, злазимо вниз.
Все, всім гарно, дякую.